Слава Україні! Розпочалася 507-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового удару зенітними керованими ракетами по Україні. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Протягом минулої доби Російська Федерація завдала удару двома іранськими БПЛА типу «Шахед», двома крилатими ракетами Х-22 та двома зенітними керованими ракетами. В результаті бойової роботи ППО України знищено два ударних БПЛА. Крім того, ворог завдав 40 авіаційних ударів та здійснив 46 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось 39 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Білорусі виконують завдання у прикордонних з Україною районах. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність. Протягом доби завдав авіаційних ударів в районах Волфиного Сумської області та Устинівки Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів. Зокрема, це Карповичі, Залізний міст Чернігівської області, Боярролежачі, Білокопитове і Прогрес Сумської області та Сотницький Козачок, Козача Лопань, Ветеринарне і Красне на Харківщині. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії південніше Новоселівської Луганської області. В тому ж районі завдав авіаційного удару, артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Дворічна, Красне Перше, Колодязне, Западне, Новомлинськ, Кислівка та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії східніше Веселого Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районах Невського і Білогорівки Луганської області та Спірного, Веселого, Іванодарівки, Федорівки і Роздолівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Невське і Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Торське, Спірне і Роздолівка Донецької. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили усі ворожі атаки в районі південно-західніше Андріївки Донецької області. Противник завдав авіаційних ударів біля Костянтинівки та Деліївки Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 15 населених пунктів, серед них Маркове, Хромове, Деліївка, Васюківка та Північне на Донеччині. На Авдіївському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Первомайського та завдав авіаційного удару біля Нью-Йорка Донецької області. У той же час противник здійснив артилерійські обстріли понад 15 населених пунктів, зокрема це Невельське, Первомайське, Степове, Сєверне та Авдіївка на Донеччині. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки. Там же ворог завдав авіаційного удару. Здійснив обстріли понад 10 населених пунктів, серед них Красногорівка, Мар'їнка, Катеринівка та Георгіївка Донецької області. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новомихайлівки та завдав авіаційного удару в районі Благодатного, Макарівки та Рівнополя Донецької області. Здійснив обстріли населених пунктів Велика Новосілка, Вугледар, Причистівка, Золотонива і Благодатне. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Завдав авіаційного удару в районі Микільського Херсонської області. Здійснив артилерійські обстріли понад 25 населених пунктів, серед них Левадне, Новодарівка, Гуляйполе Запорізької області, Іванівка, Куцуруб Миколаївської, Дніпровське, Золота Балка, Молодіжне, Ромашкове, Кізомис Херсонської області – та місто Херсон. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження з артилерії
по виявлених цілях противника здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Противник продовжує використовувати цивільні заклади охорони здоров'я тимчасово захоплених територій України у власних цілях. Зокрема, встановлено, що у населеному пункті Показне Запорізької області з будівлі Михайлівського психоневрологічного інтернату вивезено близько 200 пацієнтів у невідомому напрямку, а обслуговуючий персонал звільнено. В подальшому на території та в приміщеннях заплановано розміщення військового шпиталю для лікування поранених російських військовослужбовців. Авіація Сил оборони за добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу противника. Також нашими захисниками протягом доби знищено 7 розвідувальних БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 2 склади боєприпасів, 5 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 4 райони зосередження живої сили, 4 станції РЕБ, 2 засоби протиповітряної оборони та ще 3 важливі об'єкти противника. Загалом українські воїни ліквідували 500 російських окупантів, знищили 5 танків, 7 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 13 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 8 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили. Разом переможемо. Слава Україні!